На сьогоднішній день в країні йде війна. Війна. Дякувати Богу, що, можливо, нашим святим чи ще кому дякувати, я не знаю, я готов будь-кому дякувати, що у нас на сьогоднішній день в місті не стріляють. Але в тому числі, от Станіслав Григорійович дуже гарно знає, скажімо, що у нас вже декілька вихідних, всі практично всі заклади розважальні, проводиться мінування якоби. Розумієте? Всі практично закривають. То можливо може прийняти рішення сесії, щоб їх припинити роботу на сьогоднішній день в зв'язку з тим станом. І не провокувати будь-кого для того, щоб наступне якесь замінування не вийшло хибним, розумієте? І не дай Боже, у нас тут чого не сталося. То потім кого будуть звинувачувати? Скажуть, ви ж депутати, вас же обрала громада, ви ж представники громади, а ви сидіть ушами хлопаєте. Так потім буде інше питання. Скажуть, зараз ми піаримось, а потім, якщо не дай Боже, щось виникне, я навіть по столу постучу, так скажуть, так ви там ушами хлопали. Так от як нам будуть, скажіть, будь ласка, де краще? Чи нам приймати, хай це буде піар. Але на сьогоднішній день є загальна ситуація в країні, що потрібно вирішувати питання, які наболілі стоять дуже жорстко на порядку денному.